introduce you. Колеги, продовжимо наш робочий день. Зараз буде презентація звіту у пасті пропагандистської війни, покинуті, розчаровані, затавровані. Я до слова запрошую пана Вейна Шарпа, директора українського медійного проєкту у Media Internews Network, та Віталія Мороза, він є керівником департаменту новітніх медіа Internews Україна. Let's start. Thank you very much. Hello. Дуже дякую всім, вітання. Я Вейн Шарп, і я в Україні представляю результати звіту, розуміючи потреби інформаційно-комунікаційні серед тимчасово переміщених особ в Україні. Я трошки розкажу вам, як Internews долучилося до цієї роботи. Ми вперше провели оцінку комунікації гуманітарної в Індонезії після 2004 року, після землетрусу та цунамі. З того часу нас просять ООН проводити такі оцінки інформаційні гуманітарні в різних гуманітарних кризах. В регіонах криз, в Пакистані, Гаїті, також в частинах Африки. Таким чином, нас знову попросили органи ООН, які тут намагаються організувати допомогу для тимчасово переміщених осіб, і ми мали подивитися на те, яким чином комунікуються меседжі, як це спільнота отримує інформацію, яким чином передається ця інформація цим переміщеним особам, а їх тепер десь мільйон людей, чи такі переміщені особи відчувають те, що уряд робить все, що воно може для них, і чи міжнародна організації допомоги також роблять все, що можуть для переміщених осіб. Ми надіслали команду. Віталій Мороз з Internews України, він був одним із членів команди в січні, щоб відвідати декілька місць, там, де знаходяться переміщені особи, щоб отримати якомога більше інформації про те, яким чином іде інформація. Ми дійшли декількох висновків, про які ми розкажемо. По-перше, ми дивилися на ситуацію ЗМІ. Не потрібно бути на Сході, щоб знати, що ситуація з переміщеними особами, можливо, це ті історії, які менше всього розповідають. Війна домінує і не тільки в місцевих новинах, національних новинах, а також міжнародних новинах, майже в основному вони присвячені подіям військовим війни і майже не говорять про тих людей, які переміщені в результати війни, яким чином вони виживають. Якщо подивитися на міжнародні організації допомоги, система ООН розпочала тут таку роботу, тут є декілька груп, які думають про те, що вони можуть робити. Тепер в основному допомога йде від груп волонтерів, хоча вони намагаються робити все, що можуть, але їм потрібна підтримка. Те, що ми бачимо, коли є підтримка, то саме населення тимчасово переміщених про це не знають. Їм недостатньо інформації надається про те, яка є для них допомога, їм недостатньо дається інформації про те, що які є вимоги для того, щоб вони отримали цю допомогу. Наше завдання, ми вважаємо, таке – знайти ті ЗМІ, які можуть розповсюджувати цю інформацію, зв'язати їх з міжнародними організаціями допомоги і стимулювати уряд до того, щоб вони краще передавали такі меседжі населенню тимчасово переміщеному за допомогою таких ЗМІ. Звичайно, деякі ЗМІ примушені були закритися через сепаратистів за останні місяці, і багато з них не працює знову. Ми знаємо дуже багато ЗМІ, які на сході України з Росії, які там розповсюджують неправдиву інформацію, і вони дуже велику шкоду наносять, але наше рішення Internews – це працювати з тими ЗМІ, які працюють, допомагати їм повідомляти про те, що відповідається
давати інформацію для населення переміщеного, для того, щоб переміщені особи відчували, що не просто у них є інформація, яка потрібна, а що вони можуть самі робити вибір для того, щоб самим контролювати те, що відбувається в їх житті в такій ситуації. Тепер я передам слово Віталію Морозу, який був частиною місії, який провів дослідження і написав цей звіт. Він трошки більше розкаже про те, що він бачив, коли їздив в ці центри, ці міста на Сході. Мене звати Віталій Мороз, я працюю в Інтерньюз Україна, це українська громадська організація. Я був серед числа тих, хто подорожував на Схід, і ми провели 10 днів на Сході. Це була Донецька область, пізніше це була Харківська, Дніпропетровська та Запорізька. В першу чергу, такі особисті ремарки, ставлення до людей, які потрапили в біду в цих регіонах, дуже змінюється, коли ти вирушаєш із комфортного Києва в ці регіони. І я переконаний, що чим більше з нас, журналістів, людей, волонтерів будуть їздити саме туди, вони будуть руйнувати ті стереотипи, які накопичуються тут, живучи в комфортному доволі світі. І дуже часто ми тут не розуміємо той вимір трагедії, яка є на Сході. Близько мільйона людей сьогодні є переміщеними. Це означає, що їхнє життя частково зруйноване. Дуже багато з них хочуть повернутися. І мільйон людей – це мільйон історій, це мільйон людських доль. Природно, що зараз величезна увага в висвітленні ситуації стосується бойових дій, тому що журналістика дуже часто побудована на основі отримання якоїсь такої більш емоційної складової. Однак я би хотів поділитися з враженнями, як переселенці, які вже переїхали на територію, яка контролюється українським урядом, що вони думають про Україну, як вони сприймають інформаційні потоки. В першу чергу потрібно відзначити, що переселенці чітко, багато з них чітко розуміють, що мовлення українських телеканалів і російських телеканалів – це є дві великі різниці. Багато з них називають мовлення російських телеканалів відвертою пропагандою, але вони також доволі критичними є до українських телеканалів. Вони стверджують, що українські канали не інформують про те, що дійсно відбувається на окупованих територіях та з переселенцями. Для цього є певні причини, оскільки доступ українських телеканалів на територію окуповані території є доволі обмежений. Але є відчуття, що медіа з'являються тільки тоді, коли відбуваються якісь величезні бої і відбувається новий вимір гуманітарної катастрофи, коли величезна кількість переселенців переїжджає в області, і тоді увага медіа дуже різко збільшується. Найбільш надійні джерела інформації – це інформація, яка передається з вуст в уста, це особисті контакти. Переселенці користуються мобільним зв'язком, вони спілкуються з рідними, знайомими і родичами. Це означає, що величезна кількість дезінформації поширюється через такі канали, оскільки інформація з уст в уста дуже часто залежить все ж таки від якихось джерел інформування. Відповідно, потрібно збільшувати потоки інформації, приділяти увагу. Величезна роль на другому місці за довірою є інтернет і соціальні медіа. Величезну роль в цьому відіграють волонтери, які мають вкрай позитивну репутацію, позитивний імідж в очах переселенців, тому що це саме ті люди, які формують позитивний імідж країни. Вони зустрічають, і переселенці, переїжджаючи, вони дуже часто не очікують, що їх хтось буде зустрічати. І коли їм пропонують допомогу, коли їм дають поради, вони дуже різко змінюють ставлення своє до країни в цілому. Тому переселенці – це є той авангард громадянського суспільства, який дуже сприяє реінтеграції переселенців в життя країни. Органи влади дуже часто вони намагаються допомагати, вони роблять це, як вміють, потрібно їм дати належне, але очевидно, що вони не справляються. Тобто
в багатьох областях волонтери, волонтерські центри заміняють функції держави. І ми переконані, що до них потрібно мати з боку міжнародних організацій потрібна величезна увага до підтримки цих волонтерських центрів, тому що в регіонах волонтери вони вже на грані виснаження, тобто і потрібен якийсь притік нових людей, ресурсів для того, щоб вони продовжили ту роботу, яку вони роблять. Дуже багато інформації отримують через групи, які є ВКонтакті і в Фейсбуці. І інтернет та мобільний зв'язок працює, як переважно працює в окупованих територіях, так і доступний для переселенців через мобільні телефони, коли вони вже переїжджають на контрольовані українською владою території. Також варто зазначити, що зростають конфлікти серед переселенців. Тобто українці загалом показали багато поваги до переселенців, коли вони їх зустрічали. Це в першу чергу волонтери, вони давали їм житло, тому що переселенці дуже часто поселяються серед родичів, знайомих. Однак в регіонах Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій області все більше зростає конфліктів на фоні того, що переселенці можуть сприйматися негативно. Хоча рівень криміногенний не обов'язково зростає, однак є певна втома від того, що держава, можливо, не підхоплює оцей волонтерський рух і не надає допомогу. Не надає допомогу у повній мірі. Відповідно, за результатами нашого звіту, ми переконані, що повинна бути координація між міжнародними організаціями та локальними медіа. Існують локальні медіа, які намагаються працювати. Також потрібна певні координаційні центри. Зараз не існує єдиного державного органу, який би займався питаннями переселенців. Але пам'ятаємо, що це є довгограюче питання, тому що переселенці – це питання, яке буде актуально десятки наступних років. І якщо немає стратегічного бачення, як цю проблему вирішувати, є певні тактичні речі, створення при кожному міністерстві якихось певних розділів, які вирішують якісь тактичні задачі. Питання потрібно вирішувати стратегічно. І остання ремарка. Хочу зазначити також, що оскільки українські медіа не мають доступу до територій, які є окупованими, соціальні медіа поширюється величезна кількість інформації, то потрібно збільшувати кількість контенту. Наприклад, багато переселенців отримують інформацію через YouTube. І кількість, наприклад, відео, яке публікується терористами, в 10 разів приблизно більше, аніж кількість відео, яка публікується українськими військовими, українською владою чи просто громадянами. Тому збільшення кількості контенту, який висвітлює ситуацію з українських позицій, є вкрай необхідною. Дякую. Можливо, у вас є запитання? Дуже дякуємо. Колеги, переходимо до запитань відповідей. Тарасенко, Віолетта, новості Донбасу. Віолетта Тарасенко, новини Донбасу. Чи можете ви сказати, чи є ключовим фактором, чинником те, що більш старше покоління ностальгує за Радянським Союзом? Відчуття, що на Донбасі є набагато більше проукраїнських громадян, аніж ми відчуваємо. Тому що населення, яке підтримує Україну, воно притихло, воно намагається не висловлюватися, тому що інколи це є небезпечно. Фактор старшого покоління є певні питання стосовно сприйняття гуманітарної допомоги, відчуття, що їм допоможуть. Тобто, коли люди не беруть на себе відповідальність за свою долю, очевидно, вони очікують, що хтось вирішить їх проблеми. Я переконаний, що молодші покоління, вони більш намагаються самостійно про це влаштовуватися. Це були перші хвилі міграції і ще влітку, коли не війна виштовхнула цих людей із Донбасу, а вони зробили власний вибір, аби переїхати тут і розпочати нове життя. Колеги, чи є ще запитання, уточнення? У мене питання.
вопрос такой. У меня такое питание. Александр Милащенко, комитет вынужденных переселенцев. У меня такое питание. Чи думали вы про те, аби медіа приймала тих людей, які знаходяться там на окупованій території, як джерело інформації, можливо, не згадуючи їх прізвищ, імен тощо. Чи є робота медіа, які могли накрити мережею, чи соціальні мережі, можливо, ти не...